Представники громадськості погодилися з тим, що ескалація конфлікту в державі не повинна продовжуватися. Відповідальність мають нести усі сторони, що здійснювали насильницькі дії. Також вважають, що Україна має йти шляхом євроінтеграції. Сьогодні Євромайдан у нас об'єднає всіх. Об'єднає одну ідею, що ми всі місця повинні йти в Євросоюз. Але ми повинні обсудити, коли це потрібно робити. То ли сьогодні підписав цей договір, який є кабальним, ми це вже ізучали, цей питання на громадській раді. Или може через якесь коротке час дати правительству час його підготувати правильно, а нам його обсудити в обществі. В області у нас ситуація стабільна, у нас нету радикальних проявлень, таких, як сьогодні проходять в Києві, але ми возмущені діями тих силових структур, які ми повинні зробити своє заявлення і правительству, і Міністерству внутрішніх справ сьогодні від громадськості. І дійсно ми хочемо, щоб була стабільність в області, і дійсно ми сьогодні йдемо в Євросоюз, об'єднившись в місті.